Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні протягом 4 годин вранці Хмельницький стояв через затори, які були визвані з неструмленням тролейбусів. Така собі іронія. Тільки вчора тестували нові тролейбуси, а сьогодні старі протестували. Далі деталі цієї історії з'ясовуємо із Андрієм Бондаренком, заступником Хмельницького міського голови. Вітаю. Добрий вечір. Хотів вас запитати, як ви сьогодні доїхали на роботу? Сьогодні йшов на роботу пішки. Чесно скажу, пішки йшов, були страшні затори. Що відбулося? Зранку, близько 7 години, з'ясувалося, що пошкоджено. Ми зараз дізнаємо, що відбулося в сюжеті, тому що не всі на роботу йшли пішки, дехто навіть не встиг на поїзд. Про ці деталі ми дізнаємося у сюжеті Анастасії Збродової. Внаслідок пошкодження силового кабеля номіналом 10 кВт, 10 тисяч вольт, було знеструмлено 3 наших тягових підстанції, які живлять контактну мережу. І, на жаль, повністю паралізовано рух електротранспорту, громадського електротранспорту. На теперішній час вже все відновлено і тролейбуси їдуть. 9:30, центр Хмельницького. 7 ранку тут у заторах стоїть чи не весь транспорт. Лідія Наконечна чекала на тролейбус 40 хвилин. Розповідає, їхала з зупинки Перемоги, що на Зарічанській, на залізничний вокзал. Рано чекала хвилин 40 і запізнилась на електричку навіть з утра на Зарічанській. Бо ні в ту сторону, ні в ту не було. А 21-другим сіла, то все рівно пробки не встигла. В ту сторону на вокзал або 5-й, або щоб через дорогу перейти, або 9-й до кінця. Нічого не було. Від 20 хвилин 8-ї не було нічого. І що тепер будете робити? Нічого, вертаюся додому. Тетяна Коваль розповідає, їде в мікрорайон Гречани. На пільгове місце у маршрутку, каже, водії не беруть. Не взяли. Мене друга група не взяла. Не взяли. А що сказали? Нема місця, все. У мене 2 тільки місця. А в іншу взяли. Чи збільшили кількість пільгових місць? Чи берете по звичайному тарифу? Всі, хто їдуть, всіх забирають. Двері. Берете всіх? Андрій Томчук – водій тролейбуса. Пасажирам, які підходять, пояснює, немає електрики на контактній мережі. На даний момент я знаю, що просто немає напруги. Десь там чи постанція, чи високовольтний провід перебити під землею. Олександр Тагіїв працює 19 років кондуктором. Розповідає, про причини зупинки електротранспорту йому не повідомили. Ми їхали з Катіона на Раково. Вже, мабуть, 2,5 години стоїмо вже. Зупинилися, ми думали, що десь аварія сталася. Люди почали питати, я пішов подивився, нема аварії, а потім кажуть, що нема по городу електричності, всі стоять. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, така проблема у місті виникла вперше. То дійсно була така аварійна ситуація, яка сталася, напевно, за історію нашого підприємства вперше. Основною причиною такої ситуації стало те, що зношеність наших технічних ресурсів, зношеність цих силових кабелів. Якщо нормативна експлуатація такого кабеля 10-12 років, після чого він підлягає заміні, на жаль, вони є у нас, працюють і по 40, і більше років. Рух тролейбусів повністю відновили об 11:30. Олексій Ковтун, головний інженер електротрансу, називає основною причиною старі кабелі. Хто їх має міняти? Дійсно, так і є. Ці кабелі знаходяться на балансі електричних мереж міських, але обслуговує їх по факту комунальне підприємство «Електротранс». Маємо звичайну економічну проблему. В тарифі, який на сьогоднішній день є за користування міським пасажирським транспортом, електротранспортом, взагалі жодні інвестиційні програми, інвестиційні заходи не сидять. Тобто сьогоднішній тариф
Це лише собівартість, включаючи заробітну плату, електроенергію, яка, до речі, тепер для нашого комунального підприємства вартість електроенергії така ж сама, як і для промислових підприємств. Думайтесь, на що пішов попередній уряд. То на сьогоднішній день, якщо навіть взяти лише собівартість без інвестицій, то на сьогодні це 5 гривень одна поїздка. У нас на сьогоднішній день тариф затверджений 3,5 гривні. В цьому тарифі не закладено ні придбання нових тролейбусів, ні якесь оновлення контактної мережі. От ми сьогодні порахували, скільки нам потрібно грошей нашому комунальному підприємству на те, щоб відновити оці всі старі кабелі, які вже давно віджили своє, які вже третій термін експлуатуються, то це близько 50 мільйонів гривень. Тобто це сума непідйомна для міського бюджету. По-правильному вона би мала включатися в тариф, ну, але в тариф вона не включається, тому що ми розуміємо, що якщо ми включимо усі інвестиційні видатки в тариф, ну, це буде якісь такі баснословні суми, ну, на які, очевидно, що громадяни, мешканці Хмельницького, на них не погодяться на такі тарифи. Тобто ці гроші, 50 мільйонів гривень, повинна виділити міська рада чи... Ну, це повинно виділити комунальне підприємство. А звідки комунальне підприємство їх візьме? Це тільки платний пасажир. В умовах, коли в нас дві третини пасажирів, які користуються електричним транспортом, вони не платять за проїзд. Це пільгові категорії громадян. І держава не відшкодовує містам субвенцію. А місто лише частково відшкодовує цей транспорт, тому що немає можливості у міста таких, у громади міста. Тому от маємо таку складну ситуацію, що з одного боку тариф не забезпечує і собівартість, і розвиток підприємства. Ну, і з іншого боку, якби міста теж не мають відповідного ресурсу для того, щоб проінвестувати наше підприємство. Хоча ми це і так робимо. Ви бачите, ми вчора запустили 5 нових тролейбусів. Очікуємо ще 5 нових тролейбусів до кінця жовтня на автономному ходу. Тобто місто всіми своїми зусиллями підтримує комунальне підприємство. Ну, але неможливо якби повністю забезпечити якби всю діяльність підприємства відповідно до тих от норм, щоб все було сучасно, щоб все повністю забезпечувало роботу підприємства. Через те, що сьогодні тролейбуси стали, люди пересіли з тролейбусів на маршрутки. В сюжеті ми бачили, що не всіх пільговиків брали, точніше, не в кожну маршрутку їх брали. Чи відомі вам такі випадки ще, крім того, який був в сюжеті показаний? Ну, стосовно якби тих заходів, які ми вживали відразу, як дізналися про проблему, ми відразу обдзвонили всіх приватних перевізників, всі перевізники відреагували, по максимуму виїхали маршрутки, по максимуму виїхали всі резервні великогабаритні автобуси. Наприклад, ФОП Мішин випустив 3 автобуси великих на 22-й маршрут. Хмельницьке таксі випустило 2 додаткових автобуси, щоб возити людей з Озерної в центр міста. Так само і інші перевізники теж додали маршрутні транспортні засоби. Але ми бачили, які були корки, які були створені тролейбусами, які стояли. І це було мало ефективно, тому що фактично автобуси, вони пересувалися дуже-дуже повільно. Що стосується пільгових категорій громадян, ну, звичайно, проблема є. Я вже сказав, що держава не відшкодовує містам. Вона повісила ці видатки на міста, але не передала субвенцію. Це є абсолютно неконституційно і незаконно. Тому ми виходимо з тої ситуації, яка є. Ми відшкодовуємо перевізникам приватним за перевезення пільгових категорій громадян лише 2 пільгових місця в маршрутці, 3 в середньому автобусі і 5 в великому автобусі. Але навіть від цієї суми ми відшкодуємо тільки п'яту частину. Тому якби маршруточники возять, да, по 2 пільгових пасажира. Але ми бачили сьогодні таку ситуацію зранку, коли людям треба було добиратися на роботу. Ну, і природно, що в першу чергу треба було перевезти людей, які запізнювалися на роботу. Ну, це, думаю, що всім зрозуміло. Також в сюжеті ми бачили, що навіть
працівники тролейбусів, а саме кондуктори, не знали причини зупинки, там говорили аварія, але ніхто не знав, що саме проблема із напругою. Чому виник такий інформаційний вакуум? Чому їм не донесли інформацію? Ну, це має доносити керівництво підприємства. Так само може водій подзвонити в диспетчерську службу, з'ясувати, в чому причина. Це очевидно, що водії бачили, що немає електрики. Тобто водії знали, а кондуктори ні? Це для них очевидно. А місто вже підраховує збитки, які місто сьогодні отримало через такі затори, через аварію? Ну, збитки дуже важко оцінити, як, наприклад, оцінити те, що людина невчасно попала на роботу в грошах, там, чи в збитки для міста. Тобто справа не в тому. Справа зараз з'ясувати істинні причини того, що відбулося, тому що, як казав головний інженер, в місті такого не було. Але по-любому це мало коли статися, тому що ми говорили сьогодні про кабелі, які вже слугують свій третій термін. От воно сьогодні відбулося перший раз. Але цікаво, це сталося одночасно не на одній станції, а одразу на трьох. Ну, як ви гадаєте, яка може бути причина? Ну, це якраз причину неможливо якби з'ясувати, там, сидячи в кабінеті, там, десь, чи будучи на ефірі. Причину треба розслідувати, це мають розслідувати спеціалісти електротрансу, міських електричних мереж, і вони зараз цим займаються. Як тільки розслідування таке буде проведено і нам скажуть істинну причину, чому так відбулося, звичайно, що ми хмельничанам повідомимо про це. Через те, що люди сьогодні не встигли на роботу, бачили в сюжеті, що не встигла жінка на електричку. Чи буде міська влада чи електронтранс якось покривати такі збитки? Ну, це можна зробити лише в судовому порядку, довівши чиюсь вину. Бо тут в даному випадку треба встановити, чия це була вина. І вже, якщо буде встановлено, що по чиїсь бездіяльності це було допущено, а це міг бути просто форс-мажор, ну тоді вже до цієї сторони звертатися якби, про відшкодування. Вчора тестували 5 нових тролейбусів, котрі зможуть рухатися без електроживлення до 5 кілометрів. Деталі далі у сюжеті Андрія Гоменого. Нові тролейбуси курсуватимуть на всіх маршрутах Хмельницького, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Марка даного тролейбуса «Богдан Т-70-117», рік виготовлення 2019, тому що вони буквально з конвейера приходили до нас. Я особисто був на заводі, бачив, як йдеться зборка, тобто нічого, підміни ніякої не було. І, звичайно, тролейбуси будуть курсувати на всіх маршрутах. Зараз Хмельницьким курсує 77 тролейбусів. Аби повністю оновити автопарк електротрансу, потрібно замінити ще 50 тролейбусів, додає Віктор Паламарчук. Якщо врахувати сьогоднішніх 5 тролейбусів, то ми маємо 35% оновлення рухомого складу від того кількості, яка сьогодні виїжджає на місто на маршрути. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, нові тролейбуси економніші та зручніші в експлуатації, ніж старіші аналоги. Він низенький, що зручно для, скажімо так, пасажирів похилого віку, для людей з обмеженими можливостями існує пандус. Ну, зі старими зразками, тими ще радянськими, скажімо так, він, звичайно, набагато економніший в плані того, що на ньому вже стоїть керування, якби споживання енергії, керується електронікою. Закуплені тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів, каже Віктор Паламарчук. Один такий коштував міському бюджету 6,2 мільйони гривень. Наступні 5 тролейбусів, на які очікують в електротрансі, будуть на автономному ходу до 20 кілометрів. Слідуюча партія 5 на автономному ходу прийде середина жовтня, третя декада жовтня. А ось ці нові тролейбуси, вони ж сьогодні були на маршруті? Так, вони сьогодні вийшли на маршрут. А от перше. Ця от їх функція, те, що вони вміють їздити без рогів, так скажемо, так, протягом 5 кілометрів, вона якось врятувала хоч якось наші пробки? Ну, на сьогодні не змогла врятувати, тому що ці 5 кілометрів – це якби не є тролейбуси з автономним ходом. Це є просто така превентивна міра, якщо, наприклад, є якийсь затор, його можна об'їхати, або якийсь, щоб здійснити аварійний хід. Це якби ті тролейбуси, які
ми називаємо з автономним ходом, вони будуть трохи пізніше прийдуть, 5 тролейбусів, до кінця жовтня, ті вже, які зможуть проїхати 15-20 кілометрів. Це якби просто для того, щоб тролейбуси могли об'їхати корку, аварію і так далі. Це дуже-дуже корисна, дуже зручна функція. Тобто ці тролейбуси, вони не можуть також робити? Чи все-таки ні, ці тролейбуси можуть об'їхати аварію, можуть об'їхати якусь корку. А ось до також цікаво з'ясувати. Олексій Ковтун, головний інженер електротрансу, каже, що нові тролейбуси значно економніші. Це якось буде впливати на тариф? Ну, це абсолютно природне, що вони більш економніші. Їх треба спочатку протестувати, побачити, наскільки буде ця економія. Можливо, вони будуть менше споживати електричної енергії, можливо, вони будуть дешевше в обслуговуванні. Це завжди новий тролейбус, він дешевше в обслуговуванні, це абсолютно природно, ніж старий тролейбус, який там відходив 20-30 років. Чи вплине це на вартість проїзду? Ну, я ще раз кажу, що на сьогоднішній день собівартість однієї поїздки тролейбусом складає 5 гривень. В нас тариф встановлений 3,5 гривні. Чи воно зменшить собівартість? Да, може воно зменшить собівартість до 4,9-4,8, але це не впливає на тариф. А міська рада чи планує піднімати тариф в сторону собівартості, в сторону 5 гривень? На сьогоднішній день ми не плануємо таких заходів, але мені хочеться вірити в те, що нова влада піде на лібералізацію ринку. Якби будь-яка риночна економіка полягає в тому, щоб ціну на послуги диктувала не влада, не державна, не міська. Ціну має формувати ринок. І поки не буде ціну формувати ринок, завжди ми будемо мати якісь гальма для розвитку чи то комунального транспорту, чи якоїсь іншої сфери. А щоб вирішити цю ситуацію, нам потрібно закупляти енергію по якому тарифу? По тарифу, який діє зараз для промислових підприємств. А це скільки? Ну, я не готовий сказати зараз точну цифру. На сторінці міської ради у Фейсбук бачив фото із вчорашньої презентації нових тролейбусів. Ось ми бачимо їх на екрані. На трьох є маршрут, на одному написано «на замовлення», а на останньому просто горить чорний екран. Що це значить? Це нічого абсолютно не значить. Тролейбуси вчора не виходили на лінії, відбувалося просто тестування, обкатка, презентація. Сьогодні вони вже вийшли на маршрути. А і взагалі ось всі 5 тролейбусів вони будуть курсувати? Не будуть тобто стояти в депо, запасним? Ні, всі будуть курсувати. А по яким районах міста вони будуть курсувати? По різних районах будуть курсувати, будемо чергувати, щоб кожен мікрорайон був потрохи забезпечений новим транспортом. А ще потрібно нам замінити у місті 50 тролейбусів. Чи плануєте це робити? Як і коли це буде зроблено? Які тролейбуси? Ну, ми це не плануємо, ми це робимо вже на сьогоднішній день. З початку нашої каденції було придбано 24 тролейбуси. До кінця року ще буде придбано 5. Тобто ми маємо фактично 29 нових тролейбусів за каденцію, яка ще не, якби, сподіваюся, далеко до закінчення. Тобто ми фактично цей план виконуємо. Це мається на увазі усі тролейбуси жовтого кольору, так, які так, їздять? Так. Це їх 29? Так. І ще нових 5 вчорашніх? Так. То фактично зараз 24 з новими 5-ма. Це 24 тролейбуси, придбаних за цю каденцію. Ну і 5 ще буде придбано з автономним ходом до кінця цього року. Це в жовтні, що ми чули? Це в жовтні, ми сподіваємося їх отримати. А всього у нас 77 тролейбусів. Всього у нас тролейбусів набагато більше. А набагато більше. Їх до сотні, ті, які могли би вийти на лінію. Ну, на сьогодні виходять на лінію 76-77 тролейбусів. Для прикладу, півроку тому на маршрути виходило на 8-10 тролейбусів менше. 50-60, так? Так, 60. Ну, виходило 68-67, до 70 виходило. Маємо величезну проблему з водіями. Це загальна тенденція по Україні. Люди дуже важко йдуть на навчання на водія тролейбуса. Багато водіїв їдуть в Польщу, їдуть за кордон. Нам вдалося от останні півроку навчити близько 10 водіїв і таким чином збільшити кількість
по випуску тролейбусів. Якщо така тенденція збережеться, ми будемо набирати нових водіїв на навчання, але навчання продовжується близько півроку, тоді ми зможемо збільшувати кількість одиниць. Але ми розуміємо, що водій пішов працювати, йому треба забезпечити достойну заробітну плату. Не хочуть водії працювати на таку заробітну плату, яка є сьогодні. І ми вживаємо завжди, і ми, підприємства, всі заходи для того, щоб поступово підвищувати заробітну плату працівникам комунального підприємства. А саме заробітна плата є причиною того, що не хочуть... В першу чергу заробітна плата. Не особливості роботи. Якщо може водій заробити в Польщі вдвічі більше, то, звичайно, що він вибере роботу там. А коли до міста приїжджають нові тролейбуси, а що робиться зі старими тролейбусами? Чи вони курсують одночасно, чи якось списуєте? Якщо, наприклад, 5 нових тролейбусів придбали, то 5 ті, які були в найгіршому стані, вони будуть стояти в резерві, не будуть виходити на лінію. Розмальовуєте їх для молодіжного парку? Один розмалювали, да. Так, а хотів ще у вас запитати. Все ж таки з'ясувати, в понеділок, сідаючи до тролейбуса, чи можна бути на 100% впевненим, що можна буде доїхати до роботи, що така ситуація не повториться? Як вам може це хтось прогарантувати? Сподіваємося, що, звичайно, такого не буде. Але все одно, якби ми побачили всі, що проблема є, і треба думати, як її вирішувати. Треба щось міняти. І міняти готові. За допомогою держави, да, але коли у міст забираються податки, додаються видатки, це називається децентралізацією, це дуже важко робити, якщо держава так поступає. Якщо не допомагає містам, то, звичайно, що говорити про розвиток дуже важко. Хоча ви самі бачите, що ми намагаємося ефективно використовувати навіть той фінансовий ресурс, який є у громади, для того, щоб люди, щоб хмельничани бачили зміни в місті. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про тролейбуси, які вчора тестували і які сьогодні протестували. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.